Клони повертаються. Не встигли призначити позачергові вибори у 179-му окрузі на Харківщині, як одразу почали з'являтися клони кандидатів. Про це у себе на сторінці у соцмережі повідомив директор комітету виборців Олексій Кошель. Подробиці далі. Світлична проти світличної. Після того, як Олексій Кучер склав повноваження нардепа, у 179-му окрузі на Харківщині оголосили дострокові вибори. Однією з перших свою кандидатуру зареєструвала Юлія Світлична. Упродовж 3 років вона очолювала Харківську облдержадміністрацію. Фаховий управлінець, вона єдина після зміни влади пропрацювала на посаді 5 місяців. За її керування Харківщина стабільно посідала перші місця в рейтингу Кабміну за показниками макроекономічного розвитку регіону. В області, зокрема, відновили головні автомагістралі, які сполучають обласний центр із сусідніми – Сумською, Донецькою та Дніпропетровською. Юлія Світлична отримала найвищий рівень довіри людей у регіоні. За підрахунками аналітичного порталу «Слово і діло», показник виконання обіцянок сягнув 92%, найвищий в Україні. Скористатися авторитетом колишнього очільника області вирішили опоненти. І з таким самим прізвищем кандидатом у нардепи зареєструвалася Яна Світлична. Цю технологію пастку для виборців з кандидатами-клонами активно застосовували на попередніх виборах, зокрема проти нинішньої провладної політсили. На цьому сьогодні акцентував увагу у своєму дописі в Фейсбуці директор комітету виборців Олексій Кошель. Він нагадав, що чинна влада обіцяла боротися з брудними політтехнологіями. Тож комітет виборців непокоїть, що напередодні місцевих виборів 179-й округ можуть перетворити на черговий майданчик для відпрацювання політичних технологій на кшталт 205-го Чернігівського округу чи виборів міського голови Мукачева у 2004-му.